Її звуть Тіні, а це Міні. Тіні люблять Міні. Дістали з пачки і просто з'їли. Сосиски Міні від Бащинського. Росіяни концентрують головні сили на східному напрямку. Намагаються агресивно діяти, щоб прорвати оборону Бахмуту і Солидару. Про це повідомляють у східному угрупованні військ Збройних сил України. Там заявили, наші сили оборони отримали підкріплення. На передову приїхав командувач сухопутніх військ, генерал-полковник Олександр Сирський. Про гарячу ситуацію в Солидарі та Бахмуті, як мороз допомагає нашим захисникам, та бавовну в Мелітополі. 320-й день війни в огляді Ганни Рибалки. Росіяни намагаються знову штурмувати Солидар. Після невдалої спроби захопити місто та відступу ворог перегрупувався, перекинув додаткові штурмові загони, змінив тактику і розпочав потужний штурм. Про це повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Каже, ворог наступає буквально по трупах своїх же солдатів, масовано застосовує артилерію, системи залпового вогню та міномети, накриваючи вогнем навіть своїх. Українське військо в районі Бахмуту і Солидару посилили, туди перекинули нові підрозділи. Передову відвідав командувач сухопутних військ ЗСУ Олександр Сирський. Бахмут, Солидар залишаються місцями зосередження головних сил противника на Східному фронті і найбільш агресивними напрямками його дій. Зокрема, в Солидарі він намагається, зібравши найкращі підрозділи організованого злочинного угруповання Вагнера, досягнути там проміжного успіху. Солидар давно був одною з точок, на яку вони постійно намагалися атакувати. І протягом вже багатьох цих місяців вони постійно зосереджували свої зусилля на тому, щоб знайти слабке місце в нашій обороні і намагатися її системно прорвати. Відтак на Солидарі вони мали певний тактичний успіх і бажають його розвинути. І відповідно українські збройні сили і інші сили оборони роблять все, щоб не дати їм цього зробити. У цьому українським захисникам допомагає холодна погода і мороз. У прифронтовому місті Донеччині, Сіверську, наші військові кажуть, за таких умов легше відстежувати рух росіян на північ від Бахмуту. Холодну пору року при снігі – це маскування. Маскування на снігу видно дорожки, тропи, якими здійснюється постачання, підвоз провізії, боєприпасів. Відбуваються жорстокі бої, але ми даємо гідну відсіч ворогу. На Луганщині за минулу добу підрозділи Сил оборони відбили атаки окупантів поблизу Стельмахівки і Червонопопівки. Наші воїни за місяць знищили майже 80 одиниць ворожої техніки. Такі дані озвучив чільник військової адміністрації. Каже, днями оборонці знищили ворожу понтонну переправу та 5 танків лише за одну добу. Всі чітко вмотивовані. Всі вірять в перемогу, наближають її кожного дня. Те, що Луганщина буде деокупована, немає ніяких сумнівів. Зараз ми сподіваємося, що все ж таки трохи вирівнюється там ситуація, і ми побачимо вже зведення Генерального штабу про певні хороші новини. Тим часом російські окупанти продовжують терор цивільного населення. В день 9 січня ворог ударив по Херсону. Під артилерійським вогнем опинилися житлові квартали. Одна людина загинула, ще одна поранена уламками від снарядів. Вони пройшли наскрізь. Окупанти вдарили й по Миколаївщині під вогнем Очаків. Там поцілили в лікарню. За попередніми даними поліції, росіяни пошкодили близько півсотні об'єктів, зокрема й житлові будинки. Максимально приготуйтеся до ночі, позакривайте вибиті вікна, двері, ковдрами. Ворог несе розруху і знищення. У багатостраждальний і зруйнований Маріуполь окупанти планують упродовж січня завести близько 50 тисяч росіян. Головне завдання – знести будинки і стерти сліди воєнних злочинів назавжди. Маріупольська міська рада показала, який вигляд мають розграбовані московитами квартири, з яких поїхали мешканці окупованого міста Привида. Двери нет, дверь, походу, вообще унесли. Смотри, вот я иду, вот.
Вот тут спальня, которая, вот. Видишь, все происходит вот так вот. Вот. Так, переходим в ванную, но здесь же херово видно. А я тебе здесь со вспышкой никак не сделаю. Только вот раковина осталась, а ни туалета, ни ванной. Російські загарбники масово помирають в Україні, зокрема на Запорізькому напрямку. За даними міського голови тимчасово окупованого Мелітополя, до місцевого моргу завезли повну фуру ліквідованих рашистів. Розірвані тіла зайняли весь морг, а ще окупанти будують укріплення на півдні від Мелітополя, в бік Криму, повідомляє Федоров, і звикають до бавовни на заводах, де розмістили склад боєприпасів, як було цими вихідними. Все почалося в ніч з суботи на неділю, коли були надпотужні вибухи по версії місцевих мешканців, які сьогодні проживають в Мелітополі. Таких потужних вибухів не було ще з 24 лютого. Також була детонація до 6 ранку приблизно. І продовження цього ж фейерверку було у першій годині дня у неділю. І рашисти повністю зрозуміли, що їхньої військової бази з складами боєприпасів немає. І так само, як і свої склади на окупованій українській території, країна-терористка може втратити власні потужності в морі. Єдиний російський авіаносець, крейсер «Адмірал Кузнєцов», перебуває в аварійному стані. Про це інформує наша розвідка. Судно, що стоїть на 35-му судноремонтному заводі в російському Мурманську, час від часу палає. Як це сталося 22 грудня 2022-го. Щоби продовжити його лагодити, рашисти вирішили переправити його до одного з причалів. З'ясувалося, крейсер узагалі не здатен переміщатися власним ходом. Не вдалося його зрушити навіть буксиром. За наявними в розвідки даними, частину конструкції авіаносця з'їла корозія, а трюми заповнені водою. Відтак якісно його обстежити неможливо. А військові та суднобудівники РФ перекладають одне на одного відповідальність за плачевний стан єдиного російського авіаносця, який, схоже, і без допомоги ЗСУ піде у відомому напрямку. А от про втрату боєздатності іншої російської техніки, а ще живої сили, стабільно піклуються Збройні сили України. За минулу добу ЗСУ ліквідували ще майже 6 сотень ворогів, демілітаризували 11 танків та 17 бойових броньованих машин. Наші захисники знищили ще 4 російські артилерійські системи та 3 реактивні системи залпового вогню. Збито 3 гелікоптери та 7 безпілотників. Знищено 8 одиниць автотехніки путінської армії злочинців. Ганна Рибалка, 5 канал.